Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, разом з нами. Вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Пані Ганно, давайте почнімо нашу розмову з оперативної ситуації. Зараз яка обстановка на фронтах? Найгарячіші точки, будь ласка, окресліть. В нас залишається епіцентром Схід, і, власне, саме там ворог наступає по декількох напрямках, і ви вже декілька місяців спостерігаєте цю ситуацію. Річ у тому, що ворог не відмовляється від своєї основної мети захопити всю Україну, але через те, що їм це не вдалося, зараз вони намагаються рухатися певними фрагментами. Тобто перша їхня ділянка – це Схід. Вони хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської області. Ну і, власне, зараз найзапекліші бої – це Мар'їнка, Авдіївка і Бахмутський напрямок. Найбільше сил зараз ворог стягує саме на Бахмутський напрямок, і тому вже декілька днів основна увага всіх засобів масової інформації суспільства прикута саме до Бахмутського напрямку. Пані Ганно, окрім оборони захисникам фортеці Бахмут, що вдається? З учорашнього дня ситуація більш-менш така сама, як була вчора. І зміни, які є, я зараз, звісно, розкажу. Значить, ви пам'ятаєте, що вчора у нас залишався контроль за нашими збройними силами певних інфраструктурних і об'єктів, і промислових, і приватного сектору в південно-західному районі. Це район літака. Сьогодні так само залишається за нами контроль цієї, вже невеликої частини, але цієї частини міста. Тривають бої. Ворог протягом цієї ночі, от зараз буквально, здійснює зачистку тих територій, які він взяв у місті під контроль. Ну, що таке зачистка? Це означає, що вони шукають, чи раптом не залишилися там наші групи диверсійні, які можуть чинити там опір, здійснювати свої дії. З такого, що не військове, вони там концерт робили, співали, було це все чути. Тобто вони пропагандистські роблять вигляд, що вони вже повністю взяли місто під контроль. Але це не так. Можу уточнити, пані Ганно, а хіба ось руїни Бахмута, які ми бачимо щодня, які ворог посипає вже наразі і запальними, і фосфорними снарядами, дозволяє проводити якісь диверсійні роботи? Там залишаються висотні будівлі, в яких, приміром, знаходиться ворог. І вчора ми давали інформацію, що за рахунок нашого руху по флангах, по півночі і по півдню, нам вдається обстрілювати, скажімо, і там планувати якесь, і можливо здійснювати якесь знищення ворога, то там залишилися позиції, ворог їх залишає. І тому в деяких окремих місцях, які контролюються ворогом в Бахмуті, він змушений навіть переходити в оборону і якимось чином це утримувати, бо це не так просто. За рахунок того, що ми рухалися по флангам півночі і півдні, ми повідомляли про це і зайняли там панівні висоти, наші Збройні Сили дуже сильно ускладнили ворогу знаходження в самому місті. І, власне, ми продовжуємо просуватися. Інтенсивність дещо знижена. Разом з тим, ми продовжуємо рухатись цим шляхом. Якщо говорити про північ, то там активних дій зараз значно менше. Якщо казати про південь, то ми рухаємося. І, власне, оборона Бахмута як міста свою задачу військову повністю виконала. Там задачі, ми неодноразово це говорили, стояли їх декілька було. Це концентрація сил ворога, потрібно було це зробити. Це потрібно було виграти певний час для того, щоб здійснювати інші дії. Пізніше зможемо говорити, які саме.
саме, да, певне планування відбувалося, і задача була знищувати ворога. Власне, в боях, багатомісячних боях за Бахмут, фактично знищена була дуже потужна сила ворога, це угрупування Вагнер, і з нього там вже фактично нічого не залишилося. От тому все йде за планом. Треба розуміти, що командування і штаби, вони ж працюють теж цілодобово, і цілодобово здійснюється прийняття рішень по ситуації. Тому війна – це не чорне і біле, там дуже багато різних подій відбувається, і станом на зараз ситуація там контрольована. Так, ми розмовляли з Юрієм Сиротюком, він говорив нам про те, що стоїть у повітрі неймовірний трупний запах, літають мухи. Це свідчення того, що Бахмут, зруйнований Бахмут, він просто завалений трупами окупантів. Ну і зрозуміло, що вони все одно будуть поповнювати, намагатися поповнювати свої резерви, свої ресурси. От, ймовірно, через великі втрати можуть скоротити термін навчання, та? Так званих мобілізованих. Скільки тепер воно триватиме, скільки тепер триватиме так звана підготовка? Ну, вони дійсно поповнюють свій особовий склад. І навіть зараз, якщо ми говоримо про бої за фланги, тому що ключова цінність зараз там, то вони дійсно підтягують туди свої війська. І ну, це зараз видно, і ми про це повідомляли. Тобто росіяни не залишають своєї мети повністю просуватися по Бахмутському напрямку, не тільки по самому місту. Те, що у них можуть бути проблеми з особовим складом, там підготовка, ну, я раджу не плекати ілюзій з цього приводу. Ключове, незалежно від того, скільки вони часу витратять на підготовку, ключове те, що в них резерву і особового складу дуже багато, просто тому, що ця країна значно більша по кількості людей. Якщо не тільки про Бахмут говорити, то в яких місцях силам оборони вдається перехоплювати ініціативу ще? Ви зазначали важку ситуацію і в Авдіївці, і в Мар'їнці. Ну, річ у тому, що якщо так загальний підсумок підводити з нового року, коли почався цей наступ по чотирьох напрямках, то фактично ворогу не вдається просунутися вглиб території України, і вони вже там, здається, 6 чи більше разів ставили собі дати, коли вони повинні повністю вийти на кордони Донецької області, вони не вийшли. Це говорить про те, що Збройні Сили України, попри перевагу ворога у кількості людей, у кількості озброєння, наші Збройні Сили їх не пропускають. Тобто наші потужно і міцно тримають рубежі оборони. Звісно, що це дуже важкі запеклі бої. Якийсь час, якісь дні ворог просувається, потім ми ці позиції забираємо, потім знову ворог може просунутися. Це, ну, як ви зараз бачите по Бахмуту, що ворогу вдалося більшу частину міста взяти під контроль, але завдяки тому, що наші Збройні Сили зберігають контроль у районі літака, у разі можливості, да, коли зміниться ситуація, ми фактично зберігаємо вхід у це місто. І ситуація обов'язково зміниться, ну, бо так буде. Дякуємо так буде. Вам. Віримо. Ганна Малєр, заступниця міністра оборони України.